Сьогодні у нас тема визнання особи такої, що втратила право користування житловим приміщенням, оскільки дуже часто клієнти звертаються до місцевих центрів і до регіонального центру з даного питання. Бувають випадки, коли особа не є власником, тобто є член сім'ї позивача, однак вона залишається в заарештованому приміщенні і в даному випадку виникають труднощі. Необхідно позбавити таку особу права користування житловим приміщенням, оскільки це впливає як і на розмір комунальних послуг, сплати комунальних послуг, так і в випадку, якщо необхідно продати квартиру, але особа залишається проживати в даній квартирі. Відповідно до статті 7 Закону України про свободу пересування та вільний вибір місця проживання в Україні, це може бути або особисте звернення особи до реєстраційного органу, або це може бути в судовому порядку, якщо особи не дійшли згоди щодо висловлення даної особи. Якщо ця квартира є власністю позивача, то не повинна проживати в вказаній квартирі на протязі року. Якщо це є квартира найм, квартира і комунальна власність, то в даному випадку йде мова про 6 місяців непроживання. В даному випадку особа не повинна бути власником, лише користувачем. Якщо ця особа є власником, то термін не має значення. І неважливо, скільки особа не проживає, це не є підставою для позбавлення її права власності. Обов'язковою умовою – це особа, яка не є власником, оскільки чітко є практика судів, що власника неможливо позбавити права користування житловим приміщенням, навіть враховуючи той факт, що особа на протязі року може не проживати. Обов'язково це повинен бути член сім'ї позивача, однак особа не повинна бути власником вказаного житла, навіть частини вказаної квартири. Якщо це є власником, то суди відмовляють в задоволенні даних позовів.